Далі ви дивитесь ток-шоу «Запоріжжя. Територія можливостей». Мене звати Максим Онопрієнко. І сьогодні ми говоримо про територію можливостей для нашої української армії у Запоріжжі. В якому стані її підготовка? Якою вона має бути, щоб наша країна відчувала себе захищеною? Чи має вона стати контрактною? Про це ми поговоримо сьогодні з нашими гостями. Це Михайло Логвінов, заступник військового комісара в Запорізькій області, та Олег Коломоєць, демобілізований боєць 37-го окремого мотопіхотного батальйону. Я вас вітаю. З нами також на скайп-зв'язку буде екс-міністр оборони України Анатолій Гриценко. Але перед тим, як ми перейдемо до обговорення, прошу сюжет наших журналістів. На контрактну армію за останні 15 років по всьому світу перейшло близько 20 країн. Більшість з них знаходяться в Європі. Україна відмовитися від строкової служби та надати перевагу контрактній вирішила в жовтні 2013 року. Проте не склалося. Події на сході країни змусили владу поновити строкову службу вже в травні 2014-го. Разом з тим кількість охочих служити за контрактом зросла. В середині 2015 року в Україні налічувалось 107 тисяч професійних солдат. Вадим з Рівного за контрактом вже 4 місяці служить в 55-й артилерійській бригаді. На початку серпня нас сюди привезли і буквально через 20 днів я підписав контракт, тому що взагалі мав так плани вже давним-давно почати військову кар'єру свою. У наступному році хлопець планує вступити до спеціалізованої академії, щоб в майбутньому стати офіцером української армії. І хоча до військового майбутнього готувався давно, не заперечує, професійним солдатом може стати далеко не кожен. Це, звісно, виснажливо. Я скажу так, не кожен може там пройти військову підготовку, не кожен для цього створений. І, ну, для мене це, в принципі, вже я привик до цієї військової служби, і для мене, в принципі, терпимо. Ну, скажу так, не кожен може точно служити. На контрактну службу до 55-ї окремої артилерійської бригади може призватися громадянин України, якому виповнилося 18 років, або ж чоловіки з досвідом служби в армії. Головний критерій для прийому – стан здоров'я. Для рядового складу, якщо призивається кандидат на військову службу за контракт на рядового складу, то він підписує контракт на 3 роки. Ну, це за бажанням. На сержантський склад – це від 3 до 5 років. Також існує ще контракт короткостроковий на особливий період або до оголошення рішення про демобілізацію на існуючий час. Військові частині відзначають, число охочих служити за контрактом помітно виросло у порівнянні з попередніми роками. Якщо раніше таких було не більше 80, то зараз ця цифра виросла майже до сотні чоловік. Інтерес до професії породжує і зацікавленість влади в розвитку контрактної армії. Адже саме професійні солдати в змозі суттєво збільшити боєздатність українських військ. Тому з нового року для контрактників анонсують підвищення заробітних плат до 7 тисяч гривень на місяць. Та крім того, їх заохочують соціальними гарантіями. Це медичне обстеження, це, за ними зберігаються пільги. Військовослужбовці, які призиваються, були призвані по мобілізації і бажають залишитися ще на півроку до цілої черги демобілізації. За ними зберігається середній заробітний місячний заробіток і робоче місце. Проте для Вадима це другорядне. Для себе хлопець визначив, для служби на контракті потрібні лише два критерії. Нічого такого складного. Головне, щоб здоров'я було і бажання служити, захищати Україну. Збирався підписати контракт із армією і Костянтин. Чоловік у складі 37-го батальйону захищав країну у найгарячіших точках. Стимулювали до цього його незаробітна платня і соціальний пакет, а бойові товариші. Это самый большой мотиватор, самый большой стимул, когда ты со своими товарищами, когда делите одну банку тушенки на троих, когда вы кушаете с одной миски, пьете с одной кружки. В силу певних причин Костянтин контрактником не став. І хоча необхідність такої служби не заперечує, має сумніви, що держава в повній мірі виконуватиме свої обіцянки. За год нахождения в батальоне я получил, ну, форму я получил. У меня даже ботинки за свои деньги куплены. У меня два комплекта формы я за свои деньги покупал. Ну вот как? Меня хотят на контракт оставить, при этом меня не могут обеспечить. Тим не менше, облвійськомат повідомляє, в цьому році план з призову контрактників перевиконано. Замість запланованих 415 чоловік професійними солдатами забажали стати 423. Ще 90 заяв знаходяться на розгляді. Це майже 102% виконання плану завдання. Тобто цьому питанні ми відмічаємо, що і в цьому році районні міські військові комісаріати провели таку потужну інформаційну, пропагандистську, інформаційно-роз'яснену роботу щодо комплектування Збройних сил України військовослужбовцями контрактної служби.
Зважаючи на такий інтерес, у наступному році держава планує збільшити план з підготовки солдат-контрактників приблизно на 100 чоловік. Отже, яка армія потрібна Україні? Контрактна чи побудована на принципі загального обов'язку, Михайло? Тут потрібно виходити із суспільно-політичного становища країни, воєнно-політичні загрози з боку північного сусіда. На сьогоднішній день Збройні сили України комплектуються за змішаним принципом комплектування, як за призовом, тобто на строкову військову службу призиваються громадяни призовного віку від 20 до 27 років, так і призовом офіцерів запасу, які закінчили військові кафедри, а також прийом громадян України на контрактну військову службу і, відповідно, мобілізація за призовом. Це найбільш перевірений принцип, він зараз найбільш підходящий для Збройних сил України і для України. Тому що зараз іде наголошена війна з боку Росії, і єдиним джерелом підтримання боєздатності Збройних сил, боєготовності підрозділів військових частин Збройних сил і інших військових формувань якраз і є збереження змішаного принципу комплектування. Разом з тим, уряд, президент України, Верховного командувача Збройних сил України приділяє особливого контрактної складові для комплектування Збройних сил України. На сьогоднішній день, за словами президента України, у нас такий потужний компонент контрактників – понад 105 тисяч. Тобто 45 тисяч – це офіцерський склад і 60 тисяч – це військовослужбовці служби за контрактом. Найближчі перспективи, я так розумію, буде зберігатися у Збройних силах змішаний принцип комплектування. Олеже, ваша думка. Ну, враховуючи ситуацію, яка є сьогодні в країні, говоримо про змішаний принцип, але взагалі, в принципі, ваша думка, це має бути контрактна армія? Звичайно, ми маємо виходити із тих реалій, які ми маємо на сьогоднішній день, і з чим ми зіткнулися і в плані агресії з боку сусідів, і в плані фінансового становища держави. Але в будь-якому випадку всі ці обставини дають нам можливість думати і наперед також. Тому все ж я згоден з паном Логвіновим, тому що система має бути змішана. Але ми маємо змінити зовсім філософію побудови армії. Те, що ми маємо, от контрактна армія, яку ми будували до початку війни, і те, яка вона має бути, звичайно, ми не можемо обійтись без фахових артилеристів, без фахової авіації. Тобто на цьому має будуватися виключно, це має будуватися виключно на контрактних засадах. Фахові офіцери мають готуватися не один рік. І також інші є спеціальності, як, скажімо, і снайпери, які мають готуватися роками. І в цьому має полягати контрактна складова. Але наше населення, тим більше ми переконалися, наскільки високий дух у нашого народу. І я впевнений, що кожен чоловік має залишатися чоловіком і у випадку агресії, і у випадку будь-яких скрутних часів для країни. Тобто кожен має обов'язок вступити і захистити країну, свій будинок і своє місто у випадку небезпеки. Тому складова призову має залишатися, і кожен чоловік має проходити цю підготовку. Але ми чули в сюжеті бойця про те, що контрактний принцип при цьому не можуть забезпечити його формою. Та? Він купував за власні кошти. Це ситуація сьогодення, бо країна виявилася не готовою до агресії. Ми знаємо, що багато років Збройні сили України, як силова структура, вона постійно знищувалась, проходилось необґрунтоване скорочення під виглядом оптимізації, скорочувались бойові військові частини. А на кінець 2013 року керівництво тодішнє, колишнє керівництво Міністерства оборони, взагалі відмовилось від призову на строкову військову службу. Тобто вони так думали, що не повинно готуватись військово-навчене військовозобов'язання. Якраз і це привело до таких наслідків, що коли розпочались події в Автономній Республіці Крим, коли велика кількість контрактників, які комплікувалися місцевих, вони перейшли на бік агресора, а також події на сході України якраз і показали, що нам потрібно було терміново проводити на території України часткову мобілізацію, щоб доукомплектувати визначені бойові військові частини, які потім пішли на схід України, зробили свою справу, вони
призупинили наступ російсько-терористичних угрупувань. Що стосується фінансового забезпечення, матеріального забезпечення, це проблема з проблем. Я пам'ятаю 2006-2007 роки, коли міністром оборони був Гриценко Анатолій Степанович. Він дуже багато зробив для Збройних сил України щодо комплектування їх військовослужбовцями контрактної служби. Я пам'ятаю його пілотний проєкт, коли комплектувалися три визначені військові частини Збройних сил України за видами. Сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили. І цей пілотний проєкт був дуже вдалий, було комплектовано військовослужбовцями контрактної служби. Але потім цей процес затормозився. Він був відсторонений від міністра оборони, посади міністра оборони. І так поступово було втрачено оці всі передові форми, методи щодо комплектування військовослужбовцями контрактних Збройних сил України. І поступово тільки потім на словах було сказано, що ми переходимо на контрактний принцип комплектування, що ми позаблокувати держава, що нам не потрібно. Змішаний принцип комплектування. І якраз наслідок ми побачили в 2014 році, що потрібно, щоб Збройні Сили комплектувалися за змішаним принципом комплектування. Власне, якою повинна бути українська армія, ми і запитали у Анатолія Гриценка. Прошу скайп. Моя позиція залишається незмінною. Україні потрібна професійна контрактна армія. Я за те, щоб скасувати військовий призов з різних причин. По-перше, солдат – це професія, і його підготовка, особливо в сучасних умовах, сучасною зброєю, потребує часу, навичок, і хлопчаків 20-річних, які приходять на один рік, неможливо підготувати і мотивувати до захисту країни. Це перше. Друге. В радянські часи, коли практично служили всі, це було зрозуміло. Але в нинішній Україні, при тій чисельності армії, яка є і яка прогнозовано буде, призиватимуть лише 8 чоловік із 100. Виникає питання соціальної несправедливості, тому що хтось один іде служити державі, захищати її, а хтось іде, власне, в бізнес чи в університет. І потім з'являються хабарі, відкуповання і так далі. Це неприпустимо. Коли говорять про те, що армія контрактна дорога, я хотів би сказати, що дешевої армії не буває ніколи, з одного боку. З іншого боку, солдат-контрактник, який служить в армії 5, 10, а то 20 років, він освоює кілька професій, і він справді спроможний захищати зі зброєю в руках. На відміну від новачка, якого тільки призвали. І третє, коли я був міністром, навіть рахували, якщо взяти, наприклад, аеромобільний полк чи бригаду, вкладає десятки мільйонів в підготовку. А потім, коли рік завершився, солдати строкової служби звільняються. І знову треба новачків навчати, знову витрачати десятки мільйонів, і вони знову звільняються. І в кожний поточний момент часу, коли виникає загроза, немає боєздатних підрозділів. Ось чому принципово важливо відмовитися від призову, перейти на контракт. Це думка екс-міністра оборони України Анатолія Гриценка. Від вас ми почули, що враховуючи сьогоднішню ситуацію, варто залишатися на змішаному принципі формування армії. Але ж скажіть, який досвід, враховуючи сьогоднішню ситуацію, отримує українська армія в АТО? От в контексті тих слів, що щойно ми почули від пана Гриценка, якраз ви запитуєте, який досвід. І я, доки слухав пана Гриценка, от категорично з ним був не згодний. Коли він каже про те, що немає досвіду, не можна навчити солдата за короткий проміжок часу, за той же рік. Я служив в 37-му батальйоні 14 місяців. Але для того, щоб нам опанувати, от, власне, я юрист за професією і за фахом, за професією, я працював в банках, тобто не мав жодного відношення, в мене не було строкової служби, і навіть військової кафедри в університеті не було, ну так вийшло тоді, 90-ті роки, складні часи були. Я не мав жодного відношення ні до зброї, ні до армії. Але перші декілька місяців служби в армії нам дали можливість, звичайно, не на тому рівні, як є там в Сполучених Штатах професійна армія, але ми достатньо
добре показали свої навички, свій фах, коли є бажання, можна навчитися всьому, що завгодно. І це, власне, показали на тих результатах, як відбувалася так звана антитерористична операція, насправді це війна. Це показало, що ми зупинили ворога. І зупинили ворога там і тоді, коли ніхто від нас цього не очікував. Тобто ми все можемо, у нас все виходить. І не треба нам казати, що в нас щось складно, ми щось не навчились, ми щось не вивчились. Те, що Україна, тепер до вашого питання безпосередньо, що Україна набула під час от цього конфлікту військового, а я буду називати це війною, бо насправді це є агресія. По-перше і найголовніше, те, що ми мали. От ми за цей час незалежності стали пацифістами. Це повторюється, до речі, і 100 років назад так же було з Центральною Радою, яка сказала, нам не потрібна армія, ми ні з ким не воюємо, ми позаблокова держава, тому у нас все добре. І так, таку ж помилку ми допустили, ось починаючи з 91-го року, коли ми розпустили армію, нам нічого не треба, ми позаблокова і мирна держава. Спочатку цього конфлікту ми зрозуміли, і це найважливіше, психологічно зрозуміти, що треба себе захищати. Треба мати честь, гідність, достоинство. І треба, якщо не підставляти іншу щоку, коли тебе вдарили по одній, а треба захищатися. Це наш обов'язок. І я вам скажу, чого з Кримом так відбулося. Да? З Кримом ми боялись зробити перший постріл. Це психологічно боялись і військові, і міністри, і президенти нашої країни. Тепер ми зрозуміли, що треба захищатись, треба стріляти. Цей психологічний бар'єр важко переступити, звичайно, але ми мусимо його переступити, інакше наші діти і наш народ буде годувати іншу армію. Це невірно. Ми самодостатній народ, і оце ми виросли, ми подорослішали за час цієї війни. І це найголовніше і найважливіше. Що стосується досвіду бойового безпосередньо, ми також дуже швидко вчимось. Ми опанували все, що треба було опанувати, і в плані артилерії, і в плані, от ми мотопіхотний батальйон, всі ті навички розвідників, снайперів, інша зброя, що нам надавалось. Ми не просили Міністерства оборони, щоб нас чомусь навчили, щоб нас щось показали. Ми опанували все самі. Тому у випадку виникнення небезпеки, ми можемо повністю забезпечити свій захист і захистити країну. Пане Михайло, скажіть, будь ласка, а чия допомога зараз більша, держави чи волонтерів? Ну, на сьогодні час суттєва допомога вже з боку держави. Тобто Збройні сили в основному на 92% зараз в зоні проведення терористичної операції підрозділи військової частини забезпечені теплим одягом. Але на перших порах, в 2014 році, допомогу, які надали волонтерські організації, вона не цінна, ще історія скаже про це, що в скрутний для країни час, скрутний для Збройних сил України, волонтери прийшли на допомогу Збройним силам, іншим силовим структурам, забезпечили всім необхідним. Відбирання жилета, медичне забезпечення, все лягло на руки волонтерів. Це взагалі феномен, мабуть, для України, для всього світу. І Росія не очікувала, що така буде допомога. Вони знали, що в цілому Збройні сили знищені, ось управління втрачено, дуже багато зрадників служать, як в Генеральному штабі Міністерства оборони, в оперативних командуваннях, інформація зливалася, але допомога, яку надали волонтерам, зіграла свою роль, і Збройні сили України зупинили зухвалого ворога. Я хочу додати ще по контрактній армії, що в період війни жодна держава світу не може дозволити комплектувати Збройні сили за контрактним принципом. Навіть Сполучені Штати Америки, Великобританія, професійні армії, яких вони призивали з резерву резервістів, укомплектовували бойові військові частини, підрозділи, які знаходились в Афганістані і в Іраку. Тому якраз і зберігається зараз перевірений, змішаний принцип комплектування Збройних сил України. Ми укомплектували два підрозділи, 23-й батальйон територіальної оборони, перший в квітні місяці минулого року формували, потім в серпні місяць, на початку вересня, 37-й батальйон територіальної оборони. Вони формувалися як батальйони територіальної оборони і повинні були захищати територію Запорізької області. Ну, ви знаєте події, які були на сході України, і лавальські події привели до того, що ці підрозділи були перекинуті в зону проведення терористичної операції. Вони всьому навчились. Але досвід був використаний
І вже четверта, п'ята, шоста хвилі мобілізації. Зразу військовозобов'язані направлялися в навчальні центри, в учбові підрозділи при загальновійськових полігонах. І там на протязі місяця вони опановували військову справу, відновили свої навички практичні і навчалися за своєю військово-облікової спеціальності. І на сьогоднішній час можна казати, що в Україні створена боєздатна, патріотична, одна з найсильніших армій в Європі, яка здатна виконати всі поставлені завдання. Та вона така міцною фортецю. Зараз наші підрозділи військової частини стоять на сході України і чекають наказу Верховного командувача Збройних сил президента України. Олеже, повертаючись до питання допомоги держави та волонтерів, скажіть, як там зсередини, чи бійці батальйонів розуміють і відчувають, що ту допомогу, яку надають громадяни країни, більше того, ми знаємо те, що заробітна платня кожного українця, введений новий податок на армію. Це дуже хворобливе питання, те, про що ви кажете. І я б годинами розповідав про це, бо насправді це важливо. І давайте говорити один одному правду. Доки ми не будемо говорити правду, навіщо закривати очі на те, що відбувається? І ми, якщо ми не будемо говорити правду, ми не зможемо виправити помилки. Так от, почну з того, що волонтерська допомога. Під час, нещодавно був, в вересні місяці був рік, як був створений 37-й батальйон, окремий мотопіхотний наш. Як правильно сказав пан Логвіном, створювався як батальйон територіальної оборони, але одразу був перейменований на окремий мотопіхотний. Так от, під час святкування Юля Матвієнко, всі її добре знають, дуже активно займалася волонтерством, вона написала дуже гарні слова в Фейсбуці, пост, і вона сказала: «Дякую Міністерству оборони за патрони». От ключова фраза, яка передає ту суть, як ми воювали. От ми потрапили в третю хвилю мобілізації, тобто це вже вересень місяць, серпень-вересень місяць минулого року. І ми вже були забезпечені трохи краще, ніж перші півроку, коли взагалі ситуація була жахлива. Але навіть ми цей рік відчули, що допомога волонтерів, друзів, волонтерів, родичів і допомога Міністерства оборони і держави полягає насправді от в те, що дали патрони і дали автомати. От коли ви кажете про забезпечення армії, знову ж таки, ну ось, да, ось матеріал, з якого в нас форма. Так, нам видали форму. Але ж вибачте, це так зване скло. І нещодавно ми знаємо, що відбувся трагічний випадок 55-й бригаді, коли опіки отримав боєць. Знову ж, проблема в чому? В тому, що скло, синтетика, вона ж спалахує і її неможливо потушити. Тобто, навіщо така форма в армії? Треба нести відповідальність за те, що ви даєте, для того, щоб воно працювало вірно. Для того, щоб форма могла захистити і від морозів, і від вогню солдата. А так, коли хлопці лежать під градами в синтетиці, не треба давати таку форму. Вибачте, продовольче забезпечення. Так, я просто вклоняюсь волонтерам, я вклоняюсь бабусям, жінкам, які покладають, витрачають весь свій час для того, щоб вони з усією любов'ю в'яжуть светри, в'яжуть шкарпетки, готують пиріжки, сухі борщі. Я просто вклоняюсь їм, бо за їх рахунок тримаються наші Збройні Сили України. Я не просто так задав це питання, ви дійсно правильно сказали, що це важливо, тому що і в засобах масової інформації, ми дивимося це в новинах, в програмах, є багато фактів корупції в армії. І, власне, як подолати корупцію в армії, ми також запитали у Анатолія Гриценка. Давайте послухаємо скайп. А її неможливо викинути тоді, коли вона залишається в країні в цілому і йде з самої гори, з перших крісел країни. Корупція дуже легко долається тоді, коли боротьба з нею починається з першого крісла країни. Це показав в Сінгапурі Лі Куан Ю, це показав Саакашвілі в Грузії. А якщо з перших крісел країни йде тільки пуста розмова, бла-бла-бла про боротьбу з корупцією, а ви, журналісти, і не тільки ви, показуєте практично кожного дня нові-нові схеми, де розкрадаються мільярди і сотні мільйонів, при тому правоохоронні органи прикривають, кришують і не реагують, то тоді вона так само проникне і в армію. Михайло, ви згодні з Анатолієм Гриценко?
Чи є варіант боротьби з військовою корупцією? Ну, справа в тому, що Міністерство оборони розгорнуло широкомасштабну боротьбу. Є відповідна програма боротьби з корупцією в Збройних силах на 2015-2016 роки. Чітко визначена керівникам структурних підрозділів, які займаються цими питаннями, як проводити цю боротьбу. У нас створені такі структурні підрозділи військова служба правопорядку, яка займається військовим відновленням, військова прокуратура Збройних сил. Що стосується корупційних діянь, на початку антитерористичної операції Міністерства оборони, що стосується постачання Збройних сил України, логістики, то зараз більшість керівників департаментів, провідних начальників управлінь замінені волонтерським десантом, працюють там волонтери, і значно поліпшилась якість і кількість постачання Збройних сил як речовим забезпеченням, так і продуктами харчування. І це позитивно впливає. Ну, корупційні діяння, вони в кожному військовому колективі є, і в військових комісаріатах є. Ми знаємо дуже багато прикрих випадків, коли військові комісаріати по всій Україні, військові комісари скоюють правопорушення корисливої спрямованості, але боротьба ця ведеться постійно. І я думаю, що в Збройних силах України ця проблема боротьби з корупцією буде вирішена на найближчий час. Олеже, ваша думка, який варіант боротьби з корупцією військовою? Що ми маємо на сьогоднішній день? Можна проводити 1000 круглих столів, можна писати десятки чи сотні програм боротьби з корупцією. Але я не бачу на сьогоднішній день політичної волі боротьби з корупцією. З цього треба починати. От пан Гриценко насправді вірно сказав, що корупція починається з першого крісла в державі, да? Бо риба гниє з голови, як ми всі знаємо. Я до сьогоднішнього часу не бачу політичної волі боротися з корупцією. Де кримінальні справи? Чому всі громадяни знають про випадки корупції? Чому на ринках торгують майном і продуктами Міністерства оборони? Я не бачу кримінальних справ. Я не бачу гучних кримінальних справ з вищою мірою покарання. Як так можна? У нас фактично відбувається військовий стан. За таке, вибачте, за час військового стану розстрілюють. Тому ми маємо публічно, якісно розслідувати і притягувати до відповідальності. Як змінити, знову ж таки, от, ну, не хочу образити нікого, але будемо казати правду, да? Більша частина кадрових офіцерів, які ми мали до початку війни, вони звикли до такого способу життя. Вони звикли до того, що вони в Міністерстві оборони були не для того, щоб захищати країну, а для того, щоб набивати свої кишені. Тому я вважаю, з приводу реформ, реформи мають бути докорінні, якщо вже їх починати проводити. Тобто треба замінювати мінімум 90% складу. У нас чудові, за рахунок добровольців, ми бачимо, наскільки якісні, патріотичні, щирі люди. І повірте, коли стоїш на передній лінії, жоден там не йшов ні за заробітну плату, ні за якесь утримання грошове. Кожен не зважали на те, що нам платять чи не платять. Ми просто йшли захищати країну. Такі щирі патріотичні люди мають зайняти посади, і лише вони здатні змінювати в плані корупції. В контексті цього хочу вам задати більш масштабніше запитання, геополітичне. Ви трошки заторкнули його на початку. От нещодавно стався конфлікт між Туреччиною і Росією, так, коли Туреччина збила російський літак. І Росія фактично ніяк не відповіла на це. І більшість експертів схиляється до думки, що це через те, що Туреччина є країною-членом НАТО. Як ви вважаєте, чи Україна повинна стати членом НАТО, чи залишатися позаблоковою? Я скажу свою думку, звичайно, бо це дуже дискусійне питання і в суспільстві, і в державі, тому ми з вами точно зараз не приймемо правильного рішення. Я вважаю, що знову ж треба дивитися, по-перше, дуже багато має значення як історія, так і ментальність нашого народу. І на це треба зважати. Ми не можемо взяти культуру іншої країни і сказати, що от давайте всі ж так роблять, давайте робити і ми. Треба виходити з ментальності нашого українського народу. Так от, я вважаю, що в цьому ракурсі український народ завжди був миролюбивим народом. Так нам всю свою історію доводилось захищатися від когось, бо така країна, ми дуже багато хто хотів поневолити нашу країну. Але ми завжди були миролюбивим народом. Тому
Мені здається, що от саме той позаблоковий статус, який був проголошений ще в 90-х роках, ми дійсно маємо підтримати позаблоковий. Що стосується НАТО, НАТО ми ж розуміємо, що це військово-політична організація. Це, по-перше, певне обмеження суверенітету. Я, як патріот України, не можу прийняти того, щоб обмежувався суверенітет і нав'язувалися якісь питання. І що стосується взаємних зобов'язань, да? Ті ж військові конфлікти, да, Україна має свої миротворчі місії на сьогоднішній день, і це не добре, це не погано, да? А це так, як прийнято у світі. Україна виконує свої обов'язки з приводу підтримання порядку. Але що стосується ув'язування в військові конфлікти, як це передбачено статутними документами НАТО, я думаю, що нам це не потрібно. Дякую, я вас зрозумів. Михайло, ви як вважаєте? Ну, я з товаришем не згоден, тому що, ви розумієте, позаблоковий статус, який був проголошений у 2010 році, Верховна Рада прийняла закон про засади внутрішньої і зовнішньої політики, він привів до подій в Криму і на Донбасі. Тому дуже добре, що зараз Верховна Рада відмінила цей позаблоковий статус. Ми взяли курс, стратегічний курс на євроатлантичну інтеграцію. Я пам'ятаю першу воєнну доктрину 93-го року, в жовтні місяці, вона також взяла курс позаблоковий статус. Потім у 2004 році було доповнення, і воєнна доктрина чітко визначила, що Україна повинна вступити в Північно-Атлантичний блок НАТО. Потім зміни ситуації, політичної ситуації привело до того, що в 2010 ми знову відмовились від євроінтеграції, потім відмовились від євроатлантичної інтеграції, якраз це привело. Співробітництво, прагматичне, конструктивне співробітництво з Північно-Атлантичним договором, це Північно-Атлантичний альянс, воно дуже позитивно буде впливати на боєготовність Збройних сил України. І у нас на протязі 24 років постійно підрозділи Збройних сил беруть участь в тих чи інших програмах Північно-Атлантичного блоку НАТО. Наприклад, у 1994 році Україна приєдналась до програми «Партнерство заради миру». І з цього часу ми беремо участь в всіх міжнародних навчаннях, які проводять Північно-Атлантичний блок НАТО. І на сьогоднішній день, до речі, незважаючи на те, що в нас йде повномасштабна війна з Російською Федерацією, понад 1000 військовослужбовців Збройних сил беруть участь в 13 миротворчих місіях, миротворчих операцій під егідою Північно-Атлантичного альянсу. Процес планування оцінки сил, програма, дуже позитивно впливає на підвищення боєздатності Збройних сил України. І цей процес повинен продовжитись. Але це стратегічна перспектива. Чим не сьогодні, завтра ми будемо вступати до Північного альянсу. Але стандарти підготовки армії Північно-Атлантичного альянсу, а це армії 28 країн, вони повинні взяти на озброєння керівництво Міністерства оборони. І це той процес продовжується, набирає обертів. І після того, як ми відмовились позаблокового статусу, я гадаю так, що стратегічний курс на євроінтеграцію, на євроатлантичну інтеграцію – це правильний курс. І він тільки буде підвищити і забезпечити безпеку України. А у Анатолія Гриценка ми запитали, в чому на сьогодні головна сила і слабкість сучасної української армії. Прошу скайп-включення. Ви знаєте, це філософська дилема. Що краще, лев на чолі стада баранів, чи баран на чолі стада левів? Тому що якщо ми говоримо про втрачений Крим, тоді не було політичної волі вищого керівництва захищати країну. І від того все розсипалося, від того втратили Крим і зараз втратили частину Донбасу. Тому вкрай важливо є воєнно-політичне керівництво, яке починаючи з президента, з Верховного Головнокомандувача, який знає закон, який знає обов'язок, який знає і дбає про солдата, тоді буде все в порядку. Зараз ми говоримо про ситуацію російської агресії після того, як два останніх міністри оборони в часи Януковича були, як би тепер вияснили, громадянами Російської Федерації і працювали на знищення української армії. І тому за останні півтора роки, об'єктивно, вдалося багато чого зробити для відновлення боєздатності. Але є ще дуже великі резерви, які не задіяні, які треба задіяти для того, щоб ту передишку, яка виникла після підписання Мінських угод, використати для зміцнення обороноздатності. Олеже, на вашу думку, наша армія на яку армію повинна бути схожа? Американський приклад, турецький, ізраїльський, російський?
Я, з вашого дозволу, ще хотів би сказати репліку з приводу попереднього мого опонента і колеги з приводу НАТО. От я почув типовий комплекс меншовартості. От ми кажемо про те, що ми не можемо самі себе обороняти, ми не можемо, нам потрібні чиїсь програми, нам потрібна чиясь підтримка. От я кажу, що це типовий комплекс меншовартості. Я з ним не згоден з приводу, тобто ми можемо себе самі захищати. З приводу армії. Як на мене, дуже багато з цього приводу теж розмовляли раніше. Як на мене, наша модель – це от швейцарська армія. На відміну від інших армій світу, що саме головне, в нашого народу є дух, який ми можемо використовувати. Це ми, кожен з нас є боєць, кожен з нас, у кожного з нас в жилах козацька кров тече. І от як в Швейцарії, да, там кожен чоловік у віці відповідному, здається, до 35 років, він має в себе вдома амуніцію, зброю, раніше й боєприпаси вони мали також вдома. Тобто він щомиті був готовий до того, щоб стати і захистити свою країну. Я вважаю, що це та модель, яка є найкращою для нас, коли є, звичайно, професійна армія, є фахівці, які в вузьких спеціальностях використовуються, але кожен чоловік має бути воїном, і кожен має в будь-яку мить протягом там години, двох чи 24 стати до лав відповідного підрозділу. Михайло, моя ваша думка. Модель армії якої країни підходить? Я зрозумів, чому менша вартість. Тому що менша вартість – це по відношенню до російського брату, то так. А передовий досвід країн Північно-Атлантичного Союзу, вони взяти на озброєння всіх передових країн, що Японії, що Австралії, тому повинні проваджувати себе стандарти Північно-Атлантичного альянсу. Тому що зараз найбільш боєздатний союз – це військово-політичний, це якраз є Північно-Атлантичний альянс. Що стосується, сьогодні ж ми не вступаємо в Північно-Атлантичний альянс, немає ми не виконали відповідні критерії вступу. Тому повинні, ви правильно сказали, спиратись на власні сили, на власні збройні сили. Ось, а то, що повинні брати передовий досвід всіх країн світу, це потрібно, тому що використовуючи приклад досвід, армії якої країни вам імпонує для нашої армії? Для нашої армії, я би так сказав, що ми повинні створити свою власну українську національну армію, своїми традиціями. От. Але брати на озброєння весь той досвід проведення управління, проведення бойових операцій, постачання, логістики, зв'язку іменно з країн Північно-Атлантичного альянсу, армії передових у цих країн. Дякую. А яку зброю повинна мати українська армія вітчизняного чи закордонного виробництва? Ми також запитали думку у Анатолія Гриценка. Прошу, скайп. Ви насправді зараз зачепили одне з ключових питань. Тому що відповідь на це питання мала би бути у воєнній доктрині України. На превеликий жаль, воєнна доктрина, яка була прийнята цього року, не дає відповіді на це питання. Ми повинні розуміти, особливо цивільні люди, які не знають військової сфери і військової професії, що переважна більшість зразків озброєнь, які зараз є у складі Збройних сил та інших силових структур так само, це техніка колишнього радянського виробництва, яка вироблялася ще до 90-х років, а розроблялася ще в 70-ті роки. Тому одним з ключових завдань є технічне переоснащення Збройних сил і всіх інших силових структур. Це переоснащення дуже добре, що тепер уже немає варіанту співпраці з Росією, бо Росія ворог, має передбачати, по-перше, чітке визначення, які зразки озброєнь Україна може сама розробляти і виробляти з опорою на власне оборонне підприємство. Це перша відповідь, якої поки що немає. Друге, які зразки техніки ми можемо розробляти і виробляти спільно з іншими країнами-партнерами на різних офсетних або так званих компенсаційних схемах, коли ми беремо на себе частину виробництва, створюємо свої робочі місця, паралельно розвиваємо технології. Наприклад, Туреччина спочатку виробляла запчастини для американського літака F-16, потім почала ремонтувати, а тепер вона вже і випускає свої власні літаки F-16, як приклад. І третє, які зразки техніки ми повинні закупати або брати в лізинг і потім розраховуватись. Є така схема. І в кого саме? От відповіді на ці питання мав би дати президент як Верховний Головнокомандувач.
задіявши для того і потенціал силових структур, і потенціал економіки, на рівні РНБО серйозно розглянути це питання і дати відповідь. Зараз такої відповіді немає, і півтора роки президентства Порошенка в цьому плані вже втрачено. І наостанок я хотів би вас обидвох запитати, що потрібно зробити для того, щоб українська армія залишалась боєздатною і після завершення війни з Росією? Олеже, ваша думка? Треба починати. Перше – це пропаганда. Ну, таке вже лайливе слово – пропаганда, бо ми зіткнулися з російською пропагандою. Але насправді має бути ідеологія. Треба починати з дітей з 5-річного віку, чи, ну, власне, спочатку з народження. Треба дбати про своїх дітей, треба дбати про здоров'я. І ось тут згадати те, що в школах на сьогоднішній день здоров'я школярів, вже ж, вибачте, у нас немає кого навіть до лав Збройних сил викликати, бо здоров'я народу вже настільки в плачевному стані знаходиться. Тому з цього треба починати, щоб діти і підлітки, вони вже виростали воїнами. Треба, щоб була в школах допризивна підготовка. Треба, щоб, звичайно, проходили і службу в лавах Збройних сил України. І надалі, от коли я казав про модель швейцарської армії, оцей дух має залишитися у кожного. Та ж дискусійне питання про зброю, чи давати людям зброю. Ми маємо звикнути до неї. Якщо ми хочемо себе в будь-яку мить захистити, то ми маємо звикнути до того, що зброя – це не є щось страшне, а це є гарантія твоєї безпеки. Тому в комплексі у нас все є для того, щоб зберегти цю боєздатність. Нам треба лише, щоб держава нам не заважала. І наш народ... Михайло, ваша думка. Сподіваємося, найшвидшим часом війна з Росією закінчиться. Як зберегти боєздатність армії? Щоб зберегти боєздатність армії, ну, потрібно провести широкомасштабну модернізацію, оновлення зброєння військової техніки. Без цього не можна виграти ті чи інший бій. На словах, просто патріотичними гаслами, не можна виграти бій. Тому... якраз проведення цієї широкомасштабної комплексної відповідної програми розвитку озброєння військової техніки, вона повинна зіграти свою роль в підвищенні обороноздатності Збройних сил України, боєготовності військових частин підрозділів української армії. Ну і також широка інформаційна роз'яснена робота щодо захисту батьківщини повинна стати на перше місце в діяльності органів місцевої влади, органів місцевого самоврядування, громадських організацій, тому що ми повинні постійно виховувати воїна-захисника вітчизни. А то ми за 24 роки так зробили, так почали виховувати, що основний упор робили на комерційні такі проекти, і вони привели до того, що під час проведення 6 хвиль мобілізації дуже було багато проблем з мотивацією громадян України до проходження військової служби. Населення України не розуміло, чому їхні діти, сини, чоловіки йдуть захищати свою батьківщину. А це була одна з головних причин, що в перші місяці ведення війни з Російською Федерацією нам вдалося досягти певних успіхів. Тільки потім вже все це надолужилося і привело до тих чи інших успіхів. Я вам дякую. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні ми говорили про територію можливостей для нашої української армії, про її боєздатність та стан сьогоднішніх справ. І з нами на скайп-зв'язку був екс-міністр оборони України Анатолій Гриценко, а гостями в студії були Олег Коломоєць, демобілізований боєць 37-го окремого мотопіхотного батальйону, та Михайло Логвінов, заступник військового комісара в Запорізькій області. Я вам дякую, а з телеглядачами ми зустрінемося рівно за тиждень. Мене звати Максим Онопрієнко. Вірте у себе та у свої можливості.